Ми – Служба безпеки України. Воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця. Топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців. Затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. СБУ. Ворог приречений. Відплата неминуча.